програма «Полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми розпочинаємо серйозну розмову про найважливіше, що відбувається в Україні, в світі, в окупованому Криму, на непідконтрольних територіях та про життя Сходу і Півдня України. З вами Дмитро Сіманський, я вітаю вас. Зараз коротка довідка про мого сьогоднішнього співрозмовника. Сергій Гармаш – журналіст, вимушений переселенець із Донбасу. З 2020 року представляє окупований Донецьк у засіданнях політичної підгрупи у Мінській тристоронній контактній групі. Пане Сергію, добрий день, радий вас вітати. Дякую, що прийшли. Як пройшли вибори на Донбасі? Ну, я б не називав це вибором, скажімо так. Виборами – це спецоперація російська, проведенная с конкретными политическими и политтехнологическими целями. Как она прошла? Ну, я считаю, неудачно. Если брать ту же статистику той же России, 650 тысяч паспортов было выдано, и всего 200 тысяч проголосовало. Ну, я сегодня читал и 150, разные очень цифры, опять же, мы не знаем на самом деле сколько. Но если брать ту же цифры, озвученные российскими СМИ, российскими, ну, в частности, я брал Кирилл Ушинский, наш бывший журналист, да, и сейчас он председатель совета там в Совете Федерации какого-то. Ой, він в Совете Федерации? Ну, что-то там такой орган, я сейчас не помню дословно. Это, яка кар'єра в людини? Это в СМИ есть, да, он сразу стал председателем чего-то там. Он называл цифру 200 тысяч, 150 тысяч онлайн-голосования, 50 тысяч якобы были вывезены на территорию Ростовской области, проголосовали там в офлайне. Соответственно, просто сравниваем, да, в России средняя явка составила 51%, ну, да. А в Донбассе... В Крыму меньше 50%, трохи, да, а в Донбассе, скажем, о плоти русского мира, что называется... 30%. Меньше 30%. Ну, да, меньше. То есть я считаю, что это провальные результаты. Конечно, люди берут паспорта, но при этом не считают, что они обязаны что-то России, они их используют чисто для решения своих бытовых проблем, выезда там в Россию, ведения бизнеса, учебы. Гражданский долг, скажем так, перед Россией у них не ощущается. Не сформованный. Ну, я не то, что «ще», я думаю, что его и не будет никогда, потому что все-таки люди воспринимают это как определенную компенсацию России за ее, скажем, действия. То, что она робила, да? Да, за то, что они лишились нормальных условий жизни. Так, может, тогда оно и электорального сенсу не мало? Ну, тобто, а навіщо? Тоді просто ви кажете, спецоперація. А хто, чому і навіщо? В будь-якій спецоперації є якийсь сенс? Там, не знаю, вбити, вкрасти, з'їсти. А в цьому який сенс? Было несколько смыслов. Один из них чисто для, скажем, населения Донбасса. То есть многие ведь ждут, что их присоединят. Ну, не многие, пусть 20%, но тем не менее была такая иллюзия. У многих сейчас, кстати, есть желание им все равно куда присоединяться, лишь бы к нормальному государству. Украина это будет или Россия, не суть важно. Люди хотят просто жить в нормальном государстве. Поэтому Москва посчитала, что вот участие жителей Донбасса в этом спектакле, который они назвали «Выборы», скажем так, во внутриполитическом процессе российском, даст им иллюзию, что их все-таки, ну, они таки говорят, что мы движемся все-таки в Россию. Нас не присоединяют, как Крым, ага, но мы движемся все-таки, ага, в Россию. И вот очередным свидетельством... Все-таки веслючку морку, да, повисали, ну, так, ну, и да, там, да, типа... Очередным свидетельством этого является участие наших граждан, скажем, в внутрироссийском политическом процессе. Вторая мотивация была, скажем, чисто внутрироссийская, то есть это мобилизация, по сути, электоральная. Докинути голосів Путіна. Естественно. Ну, смотрите, была на прошлых выборах 5 лет назад была рекордная, скажем, рекордный показатель падения явки населения на выборы. Минус 12%. Если до этого явка снижалась там от выборов к выборам 3-4%, на последних было минус 12%. Если бы эта тенденция сохранялась, а я уверен, что она сохранялась на самом де-факто деле. Да. То сейчас бы мы получили минус 36%, а явка была 47%, представьте, минус 36%. 10% пришло. Да, это явный показатель того, что, скажем, ну, населению плевать. Население понимает, что России, не Донбасс уже, а России понимает, что это спектакль, что все решили за них, что нет смысла идти голосовать. Оно может и поддерживать Путина, но оно уверено, что там все решили за него, и как бы можно сидеть дома, пить чай или пиво, да, в выходной день и никуда не идти. Поэтому для мобилизации явки и для возможности, опять же, фальсификации этой явки, привлекли к голосованию жителей Донбасса. Ну, во-первых, были уверены, что все-таки проголосуют там, ну, не
200 тысяч. За «Единую Россию». Ну, мы не знаем, на самом деле, за кого они проголосовали. Вообще, важна была явка. Иначе бы это было свидетельством того, что россияне, скажем так, ну, демократического процесса нет. Они не верят в демократический процесс в России. Я тут трохи ширше поставлю питання. А навіщо тоді Путіну, чи я не знаю кому там, імітувати демократичний процес в Росії? Я розумію, що це питання може не зовсім до вас, але у мене відповіді на це питання немає. Навіщо Путіну імітувати от эту імітацію? От смотрите, ну, є політтехнології, есть политтехнологии и есть политтехнологии, да? А это как вот социология и социология, то, что мы называем. Вот политтехнологии, скажем, если брать это как науку, скажем, утверждается, что нельзя сфальсифицировать больше 10%. 10%, да. Нельзя. Поэтому 10% в данном случае фальсификации ничего бы не спасло ситуации для партии власти в России. Поэтому нужна все равно была явка. Нужно было административное давление на Донбассе, было очень жестким. Людей там угрожали с работы снять, из вузов отчислить, если они не придут голосовать. Я думаю, в России тоже что-то подобное было. То есть все равно нужно было вести избирательную кампанию. Потому что 10% сейчас уже, скажем, для Путина это ничто. Поэтому, да, тратились деньги, скажем, пошли на вот эту авантюру. Бородаи балотувались. Абсолютно, да. Тратилась масса, скажем, денег, пошли на политические риски, потому что нужно было все-таки создать иллюзию демократического процесса в России. Повернімося до того, що я сказав. Бородаи балотувалися, Союз добровольців Донбасу був наблюдателем. А що це за шизофренія? В росіяни нам, 7,5, нам, всьому світу, мінському процесу, нормандському процесу, там вам в цій 302 розказують, що це громадянський конфлікт, і отут народ Донбаса повстав і типу бореться за свою свободу. І раптом цей повсталий народ Донбаса отримав російські паспорти і став не тільки голосувати на виборах в Держдуму, а й балотуватися на виборах в Держдуму. Ні, дуже существенний фактор. Ну, Борода ж не являвся, ніколи не був гражданином України, всегда был гражданином России. Ни один, скажем, гражданин Украины, получивший российский паспорт, не имеет права быть избранным. Ага. И специально под эти выборы в апреле этого года Государственная Дума внесла поправки в закон о выборах депутатов Государственной Думы, где внесла... значит, первая позиция, не могут быть избраны люди с двойным гражданством. А у нас они голосовать могут, а избираться нет. И вторая позиция – должен проживать на территории России. Все. Соответственно, нас использовали, наших людей использовали, извините, просто для того, чтобы они проголосовали или сделали вид, что проголосовали. А вот получить своего представительства реального где-то там, то есть быть избранными, они не имеют права. Россия лишила их этого права как раз под вот эти выборы. Ну, але шизофрения, ну, трохи меньше стало, але не глобально. Все одно ж це шизофрения. Шизофрения, ну, видите, я думаю, что эта шизофрения укладывается в общий тренд шизофрении вообще российской политики сейчас. Потому что, ну, Путин все больше оторван от реальной жизни, его окружение тоже. Путин неизбежно идет к радикализации и внутриполитической жизни российской, и внешнеполитической. То есть я думаю, что будет... хунта и диктатура, про яку вони так довго розказували про Україну, да, она уже у них фактически настала. И она будет развиваться, к сожалению. Это плохо на Украине, скажем, отразится в смысле отношений российско-украинских. Но она будет развиваться. Другого выхода нет у них сейчас просто. Потому что переведены, скажем так, красные вот эти черты. Что будет далее? Чи будет умовна абхазизация умовных ДНРов и ЛНРов? Чи буде якась модель Придністров'я і цієї квазі-інтеграції Молдови все ж таки? Ну, я вообще думаю, что далее многое зависит от нас. Я считаю, что если дипломатические процессы не работают, то должны включаться другие процессы, скажем, которые способны вернуть территориальную целостность нашему государству. Со стороны России, я думаю, что Приднестровья однозначно не будет. Украина на это никогда не пойдет. И здесь без нашего, скажем, согласия это невозможно сделать. То есть шериф 2 не з'явиться в Донецке? Не з'явиться. Приднестровья у нас не будет никогда. Я 100% в этом уверен. Даже если там Бойко станет президентом, он не пойдет на это и не сможет этого реализовать.
А вот абхазизация, да, абхазский вариант, он зависит, от нас мало зависит, он зависит от России действительно. И Россия может на него пойти, но это будет означать действительно конец Минского процесса. То есть это будет в том случае, когда Россия убедится, что все, с Украиной ничего нельзя выжать, и это единственная возможность, скажем, вот заморозить конфликт. Вот абхазизация — это именно заморозка, но заморозка стреляющая, не такая, опять же, как в Абхазии. Ну и давайте не забывать, что на Донбассе 3,5 миллиона людей проживает, а в Абхазии сколько, по-моему? Я уже не помню, там Северная Осетия 20, по-моему, там 150 или что-то. Ну, там все разом, ну, 200 тысяч. Да, 200 тысяч вместе. Поэтому, конечно, содержать 3,5 миллиона, это дорого для России тоже. Ну, якщо вони роздали 600 тысяч паспортів, це 600 тысяч нахлебников, умовно кажучи. Ну, соціальних виплат, ну, они, бюджет. Они-то содержат там всех, извините. Ну, да. Это ж как бы дело не в российских паспортах. Российскими паспортами как раз проще. Россия раздает паспорта трудоспособным людям. Они выезжают в Россию. Россия решает проблему своего кадрового голода. Собственно. Тобто демографічну проблему. Демографическая, но в первую очередь трудовых ресурсов. Они собираются там строить в Сибири города. А кому строить, если некому строить физически? Поэтому эта проблема решается. Они используют Донбасс для этого. Но по сути, скажем так, разрешение кризиса на Донбассе, конечно, будет зависеть много от геополитических факторов, как сложится. Ну, то есть, ну, России невыгодна абхазизация тоже, вот, де-факто, да, признание ДНР и ЛНР невыгодно ей. Вот, они как бы идут к этому, но я не верю, что они пойдут на признание, потому что это будет означать, что все, Минский процесс закончился. И шантажировать Россию, да, Украину больше не нечем. Mm-hmm. Да, то есть мы свободны, и они... Останнє питання, вибачте, у предвиборчому блоці, чи виборчому блоці. Вчора ОПЗЖ привітали «Єдину Росію» з уверенною побідою на виборах в Госдуму. Що про це скажете? І щоб ми закінчили от цю от всю... Ну, а що удивительно? В ОПЗЖ, це, на мій взгляд, це відкриті агенти влияння. Если, скажем, наша власть это терпит, и наше общество, к сожалению, даже голосует за них, ну, значит, мы такие, вот давайте принимать себя такими, какими мы есть, просто учитывать этот фактор. Вот и все, как бы ничего нового, в принципе, и ничего трагичного. Не нове, не трагічне. Гаразд, з виборами покінчили. Землетрус вчора відбувся на Донбасі. Я коли прочитав, я так одразу, мені треба було різкість наводити. Це через затоплені шахти? Що? Я не чули про це, чесно говоря. Що відбувається зараз з деіндустріалізацією на Донбасі? Ну, шахти закриваються, заводи практично порізали, залишились там Єнаківський, ну, по Донецькій області, і Алчевський по Луганській. Алчевський працює? Ні. Время від времени, коли з'являються закази. Єнаківський теж саме, не на повну мач, по-моєму, зараз на 50%, до цього взагалі не щось там стояли. Ну, во-первых, постійні аварії технологічні, тому що кадрів немає, кадри виїжджають в Росію, тому що там нормальні гроші платять. То есть даже если завод и есть, даже если найдут ему заказы, то кто их будет выполнять? Это уже существенная проблема, как бы она явно ощущается. Я же говорю, только на Янакинском медзаводе авария за аварией, потому что надо с оборудованием, современное оборудование, с ним нужно уметь работать. Але ж металургійні заводи, їх же важко, ну, це туда-сюда. Запустив, розпустив, запалив, розпалив, затушив. Ну, правильно. Тобто це ж не те, що велосипеди збирали. Да, поэтому говорить о том, что там промышленность как-то развивается, она не то, что не развивается, она уже даже слегка выживает, скажем так. Больше символически. Шахты закрываются, вода поднимается, действительно, шахтная. Вытесняется шахтный метан на поверхность. Поэтому я не слышал о землетрясении, но это вполне может быть проседание, скажем, почв под воздействием грунтовых вод, либо вот этих газовых. Какие перспективы? Коли в принципі, ну, там же ж, ну, там і робочих місць, демографії, там, не знаю, бюджету ДНРів. Я думаю, там? Ну, во-первых, бюджет, естественно, на 80% зависит от російських поступлень, і це російські СМІ об этом пишуть. Тут же Московський комсомолець давав очень хороший аналіз, хоча Московський комсомолець абсолютно прокремлівська газета, это мало хто сумнівається. Но тем не менее, своєї промышленності у них нет. То, що вони там можуть заробляти, идет на содержание, я думаю, военного аппарата, так скажем так. А Россия тратит, ну, только по ДНР, я помню, они давали статистику, 3 миллиарда в месяц на пенсии, по-моему.
3 миллиарда рублей. Это, конечно, не доллары, но все равно это существенная цифра. Я думаю, российским, скажем, пенсионерам она должна быть интересна. Их деньги. Поэтому экономически политика России идет, мне кажется, направлена на сознательную деградацию экономического потенциала региона, на то, чтобы убить его во всех смыслах, политическом, демографическом, экологическом, экономическом. Россия все-таки очень хочет вернуть нам Донбасс на своих условиях. Але от в такому вигляді. Естественно. Ну так, щоб він оставался для нас проблемой і політичною, і тепер ще й економічною, демографічною, екологічною. Скоро зима. Чи будемо ми палити на наших теплових станціях донбаське вугілля? Ну, мне трудно сказать, я же, скажем, не посвящен в схемы нашего Министерства энергетики. Я думаю, что Ренат Леонидович будет возить все-таки свой уголь с ростовских шахт, у него там есть. Угу. А, скажем, что будет идти под маркой его угля из Ростова, ну, это уже, мне трудно давать оценки, я не могу анализировать. Ми кілька разів згадували слово демографія. Наскільки зменшилося за час окупації населення Донбасу, непідконтрольних територій? Теж можуть бути тільки предположення. Вони в 2019 році провели перепись. Ух ти. Да. Но до сих пор не опубліковані результати. Не змогли перепись порахувати? Я думаю, що результати такі, що вони бояться їх показати, тому що дуже багато, звісно, людей виїхало. Особенно трудоспособное население, молодежь. Ну, они не скрывают, собственно, что молодежь выезжает. Остались одни пенсионеры, которые сейчас активно вымирают в результате ковида, которые, я думаю, специально не лечатся. Там создаются условия, чтобы просто уменьшить количество населения физически. Пенсионеров. Ну, и социальных выплат. Да, абсолютно. То есть, ну, трудоспособное население молодое, они забирают в Россию, выкачивают, в том числе раздачи паспортов, предлагают, естественно, больше зарплаты в России. А пенсионеров просто... Я вчора розмовляв в цій студії з одним капеланом, священником українським, який казав, що вони утримують там на окупованій території, ну, типу хосписа, я не знаю, як це назвати, центра для допомоги людям. І каже, що довкола цього центру закрили кілька лікарень, і хворих звезли просто в цей центр. Ну, це як ілюстрація. Ну, да, я не можу точно сказати. Я знаю, що було ще прошлою зимою 3 ковідних відділення в Донецьку. На сьогоднішній день залишилося одне. Попри те, що темпи... Попри те, що, да, зараз там темпи пандемії, скажімо так, просто катастрофічні. Вони були катастрофічні, в 3 рази вище, ніж рівень заболіваємості і смертності був, ніж в Україні. А зараз, після того, як в Криму, скажімо, все було відкрито, да, і кримчани заробляли гроші, і при цьому, скажімо, ніхто не заботився о масковому режимі, там, взагалі, якихось мерах безпеки, зараз всі люди із Донбасу, які їздили туди працювати, в основном туда едут на заработки сезонные. Ну, на тимчасові, да, літом. Либо кто-то, может, ездил отдыхать. Угу. Опять же, они сейчас привезли. Вернулись, да, и сейчас там просто, ну, страшная ситуация. Якщо там така страшна ситуація, то може те, що окупанти фактично закрили більшість КПВВ або створюють проблеми на КПВВ, це і добре для нас? Ну, как честно, смотреть? Якщо чесно. Вот если честно, это наши люди. Ну, вот у меня сестра там живет. Вот для меня это добре или нет? С политической точки зрения, может быть, и да, это и неплохо. Они сами там... Ну, как бы это же наши люди и наша территория все-таки. Mm-hmm. Ну, как вот с точки зрения морали, да? Не все там, далеко не все, как недавно на одном эфире там господин Дроздов кричал, что там одни ненормальные остались. Mm-hmm. Далеко не все ненормальные. А как раз вот мы ненормальные уже уехали. А остались те, как раз, кто не может уехать, потому что у них родители там, знаете, вот, многие вернулись отсюда, потому что старые родители не хотят уезжать, они хотят старость свою на вокзале где-то встретить или в каком-то съемном жилье. До речи, сколько... И порядочные люди сколько с ними в Украине тимчасовых переселенцев здесь? Миллион? Ну, последняя цифра была 1,5 миллиона, но я не верю в эту цифру, поскольку, ну, например, у меня пол редакции просто я сам не получали свидетельства. А якісь люди отримали и повернулись туда? А многие, да, получили для того, чтобы получать после пенсии в Украине, уехали туда. То есть, ну, кому-то государственные подачки эти не нужны просто, да, они не попадают в статистику. А для кого это наиважливее? А для кого-то, да, это возможность получить пенсию. То теж треба чекати нашего перепису. Перспективи мінського процесу, хвороба Кравчука, що там у вас зараз діється?
Ну, Кравчук, дай бог, выздоравливает, мне трудно сказать. И вообще, я, честно говоря, стараюсь избегать вопроса вот здоровья человека, мне кажется, это очень личное. Я скажу, что на Минском процессе это никак не отразится, скажем, поскольку сейчас его заменяет первый заместитель Алексей Резников, он не меньше, чем Кравчук в теме, скажем так, он был в процессе и до Кравчука. Скажем, коммуникация с офисом президента, у нас, я напомню, президент все-таки руководит внешней политикой, она сохраняется. Поэтому от перемены, скажем, будет там Кравчук, Резников или Гармаш, ничего, собственно, глобально, катастрофически ничего не изменится. И в позиции россиян теж мало что поменялось? В позиции россиян вообще ничего не меняется в хорошую сторону, меняется в плохую. То есть они все больше демонстрируют, что они не сторона конфликта, что они не субъект переговоров, они вот наблюдатели, они дают оценки, но не выносят, скажем так, своих документов и рабочих вариантов для разрешения конфликта. Поэтому Минский процесс – это, скажем, дипломатический процесс вот, для дипломатических целей. Но ни в коем случае нельзя его рассматривать как возможность решить этот конфликт, как рабочий инструмент, скажем, прекращения войны, а по крайней мере, пока Россия не признает себя стороной конфликта, пока... И не буду работать каких-то практических речей. Да, пока что это чисто дипломатические, тактические цели, ничего общего, скажем, с реальным разруливанием ситуации по Донбассу он не имеет. Будемо закінчувати, тут вам сподобається вишенька, тут до нас Штайнмайер їде. Що думаєте з цього приводу? Чи можливо якісь, принаймні, загострення дискусії про це? Ви маєте в виду формулу Штайнмайера? Так, ну там будь-які способи якось це все. Я не бачу в ній взагалі проблеми, я би її прийняв хоч завтра. От, ну, а реально. От ця паніка, істерика, яка... Мені здається, це внутріполітична. От просто у нас є опозиція, яка потрібна... Ну, ще раз, просто, ну, кожен же може із нас відкрити, зайти в інтернет, це ж не секретний текст, да? Воно все прописано. Прочитати, що дійсно закону на временній основі починається в перший день після виборів. Я напомню, що закон вже прийнят в 2014 році. Він вже працює, теоретично. Да, навіть, да. Да. От він так же буде далі працювати. Формула буде вставлена в цей закон, який не працює. Другого варіанту немає. Дійсно, закон починається на временній основі після виборів. Але вибори проводяться по Конституції України, в соответствии з законами України і по стандартам ОБСЄ. Я думаю, что и Конституция, и законы Украины, и стандарты ОБСЕ предусматривают, что государство контролирует территорию, на которой проводят выборы. Все. Поэтому россияне сейчас уже к этой форме, они сами блокируют ее обсуждение, они к ней абсолютно остыли. А вот у нас зачем-то нагреваются страсти, чтобы просто, ну это мне кажется, внутриполитические проблемы. Да. Остання цитата з заяви Європейського Союзу. ЄС не визнає і не буде визнавати та-та-та-та-та анексію, окупацію, не визнає вибори. І останнє речення, що в ЄС підкреслили, що рішення російської влади залучити до голосування на виборах в Держдуму протирічить духу і цілям мінських домовленостей. Тобто навіть Європейський Союз каже, що це все, оцей весь балаган. Ну, духу цілям протиречить, букві ні, тому що там взагалі ні речі о виборах в Російську Госдуму, і зрозуміло, що не може бути. Ну, головна проблема в тому, що Росія та говорить, що мы ж, у нас нет обязательств по Минским соглашениям, мы не участники, мы не сторона конфликта. Правильно. Поэтому все заявления ЕС о том, что что-то противоречит, это, скажем, опять же, возможность для ЕС там, как-то реагировать, на, ну, подключить новые санкции, например, по отношению к России. Если ЕС это захочет сделать, я не уверен. Ну, как бы пока что это политические заявления. Да. Почекаємо. Дякую, пане Сергію. Дякую за розмову. Побачимося менш ніж за хвилину. Ми продовжуємо і далі коротка довідка про мою наступну співрозмовницю. Мар'яна Ангелова – журналістка, письменниця, публіцистка. Старша викладачка кафедри журналістики та нових медіа Київського університету імені Бориса Грінченка. Завідувачка навчально-виробничої майстерні тележурналістики. Співорганізаторка проєкту «Живий словник незалежності». Добрий день, добрий вечір, радий вас вітати. Дякую, що прийшли. Справді дякую, що прийшли. Нам бракує такої розмови, таких дискусій. Перше питання. Я не матиму час тоді подякувати, тому я теж, мені дуже приємно. Матимете. Дуже приємно, бо сама Чорноморка – це якийсь такий бренд, якесь таке слово, яке заряджає, повертає в прекрасні емоції, повертає до українського Криму і моря, Чорного моря, Азовських морів, тому дуже приємно.
міф російської культури Криму, міф про російську культуру як єдину можливу культуру в Криму. Що ви про це думаєте, що ви про це скажете? Багато людей працювали для утвердження цього міфу. Дійсно, цікаве твердження, яке вписується в взагалі в теорію російського світу, в наявність і домінування російського чинника. Але мені хотілося б повернутися в роки, коли великий козак, великий нащадок козацького роду, Максиміліан Волошин, заснував в Криму свою арт-резиденцію, називаємо так. І вона поклала основу у цьому великому трафіку письменників, інтелектуалів, в тому числі і російських, на ойкумену, в те місце, де він вважав місце поза часом і простором, яке він створив. І от його велика мама, теж вона, значить, відома, відомий персонаж, і ціла низка письменників, інтелектуалів, які приїхали в Крим за цими тонкими енергіями, які вони улавлювали, ловили на берегах Чорного моря. Безперечно, серед них був великий, дуже великий відсоток українців і вихідців з України. І сам Максиміліан вважав це місце втечею, втечею від агресивної Росії, від Росії імперської. І він заховався там. І хотілося нагадати його слова, коли він каже, що Росія принесла в Крим, як не дивно, от його була ця меседж, велику кризу, розруху, набудувала там палаців у вигляді станцій залізничних, що він порівнює ці станції, і знищила велику татарську культуру. Культуру іригації, культуру спілкування, садоводства. Знищила ремесло. Ремесла. Тому в цьому розумінні невідомий нам досі, дуже прикро, невідомий нам татарський Крим. І Крим багатоликий, адже там є елементи і болгарської культури, мені близькі, грецької, дуже вона неймовірно вплинула на це, елінські оці всі мотиви, дуже багато і сербського, і гагаузи, тобто багато-багато чинників, які впливали на це. Ну, ми не беремо генуесів, французів, британців, які впливали і створили неповторний Крим і його культурний феномен, в якому російське – це лише один чинник з багатьох. Тому, повертаючись от до цього місця, яке колись було таким, знаєте, дуже знаковим для українських інтелектуалів, це будинок творчості в Коктебелі. Який зараз не належить, він відторгнутий разом з Кримом тимчасово. Вкрадений, да? Звичайно. І мені пощастило бувати не раз в цьому місці. І там народжувалися прекрасні твори, а це є теж прекрасні твори і Романа Лубківського, і Павличка, і низка прозових творів, які були в цьому будинку творчості. І от я згадувала недавно дуже приємний мені момент, коли я 18-річна потрапила в Коктебель, і мені святкували Володимир Забаштанський, відомий український поет, людина без зору, але людина з неймовірним зором поетичним, розумієте, це такий феномен. І Роман Лубківський, фантастичний поет, перекладач, за часів незалежності він уже посол України. І вони мене якби охрестили, знаєте, поетичному плану.
Миколаїв, у мене було це повноліття, там святкувалося. І це було дуже цікаво, оскільки була ще жива Анастасія Цвітаєва, і ми збиралися в будиночку, в кімнатці, де жили Марія і Анастасія. Це маленьке горичне приміщення, дуже скромне, саме в будиночку Волошина. І було дуже багато українських поетів. І вона сиділа, в неї була така звичка, вона перед прийомом їжі хрестила рот, тоді зарадять, це було, значить, це було для нас, знаєте, як, да, як ну, вона вже є, да, тоді ж вийшли її спогади, все, і вона, о, як прекрасен український язик, о, як прекрасен український язик. Я просто уточню, не було дисонансу, от не було здивування, не було відторгнення української культури, української мови, української поетики, українського слова? Ну, ви знаєте, я думаю, що величезним чинником інтеграції, як не дивно, була Анна Ахматова, яка була тим, розумієте, тим генетичним кентавром, який поєднав Крим, Україну і Росію. І видав щось неймовірне, розумієте, і неймовірний феномен. І оскільки оцей ахматівський дух, він сильно працював на цю інтеграцію, хоча Ахматова багато разів казала свої погляди про українців, це я не буду значить, якби на цьому, але те, що вона робила, можна казати, декларувати те, що вона робила. І це впливало на її покоління, на поетів срібного віку, то, так званого, і це вважалося якби, ну, дуже важливим чинником. Розумієте, за будь-яких обставин ці люди, розумні люди, росіяни, вони розуміли, на чиїй землі вони знаходяться. Вони були певні цього, вони знали. Хоча, безперечно, російська імперська ця домінанта, вона над ними тяжіла, вона їх моделювала і вона їх змушувала. І штовхала аж до сьогоднішнього часу. І в мене є тоді таке питання, трохи, давайте трохи розвернемо цю дискусію. А Крим є і чи був Крим на культурній мапі України? Я от так сформулюю. Ви знаєте, за сучасними теоріями, будь-які твори, створені на території, яку ми вважаємо своєю, а ми вважаємо Крим своїм місцем, і нещодавно ми говорили, ви розумієте, от мій великий друг Данило Лубківський, син, до речі, знаю, да, ну, безперечно, хотіла, щоб глядачі також трошки зрозуміли, про що йде. Дуже цікаву алюзію, звертаючись до Тараса Шевченка, він, як нашого духовного генія, як український дух, геополітику, як він займає місце і територію. Так от згадаймо, і понесе з України у синє море. Розумієте? Тобто дух Шевченка розумів, де українська ойкумена, де вона міститься. І синє море – це наше море. Море нами зходжене, море нами войоване, море нами омріяне. І море, з якому ми добули і кров, і сіль, і нашу волю. Ось там вона була. І ми недаремно туди прагнули. Це теж геополітичне прагнення України. І, звичайно, великих інших чинників, таких як Росія. І, безперечно, як місце, єдине місце, де кримчани, кремли мають свою батьківщину. Це Крим. Про це будемо ще окремо говорити. Місточок сьогодення, місточок в таке бурхливе, болюче сьогодення. Олег Сенцов, російськомовний кримчанин, який усвідомив себе українцем і став певним знаменом української культури після в'язниці, після всесвітньої боротьби за його звільнення. Що це та? Що це за феномен культурного? Геополітично, я не знаю, як це сказати. Ну, знаєте, мабуть, у кожної людини приходить такий час,
І він був у багатьох, до речі, кримчан, ну, скажімо, такого феноменального перекладача Гатангела Кримського, коли він обрав себе як політичну, як свою приналежність. Він сам вибрав собі націю українську. Із 70 мов, які да, він знав. Так, да, розумієте, да? Тому це для нього було важливо. Він Гатангел Кримський, але він український чинник. Да? Це ж саме трапилось з Олегом, і на мій погляд, це ж саме трапилося з фантастичним актором, і, я думаю, важливим нині і майбутньому політичним діячем, режисером. Це режисером Ахтемом Сейтеблаєвим. До речі, героєм, моїм героєм, героєм нашого проєкту, який називається «Живий словник незалежності», і Ахтем був там, в нашому словнику, якому мала честь я цього року до Дня незалежності створити такий проєкт. І от дійсно, ви знаєте, оця от, мені здається, що це оці кроки, які зробив і Олег Сенцов, і Ахтем Сейтеблаєв в бік українського вибору, розумієте, вони зробили свій український вибір також, вони пов'язані з тим, що є відчуття політичної нації української. Просто, я просто, щоб уточнити питання, їм же колискові не співали українською? Коли вони росли, вони до себе не чули української мови? Зразків української культури в їхній оточенні, якщо й були, то вони були поодинокі там зовсім? Знаєте, геніальний український письменник, поет, перекладач, просвітитель Борис Грінченко має такі рядки: приходить час сказати, кожен мусить з нас, чи він в країни вільний син, чи тільки раб мерзенний він, чи раб мерзенний, чи борець, сказати має навпростець. Приходить час. Так от для них пройшов цей час вибору, з якого політичного вибору, політичної нації, і вони і себе позиціонують як політичні національні українці. Це ж було і з Гатангелом Кримським, це ж було і з Олегом Сенцовим, і це, на мій погляд, із Ахтемом відбувається. Тобто це вибір політичної нації, зберігаючи, безперечно, свою ідентичність культурну також і свою материзну. Да? От це важливий момент, наскільки Україна може приваблювати як політична нація, як вона може, як до неї, які і манки чи працює вона. Тут культура? Да. І яке місце культури, тому що кожен з них вибрав мову культури, розумієте? І ця мова українська, розумієте? Ця мова українська. І дочинник української мови неймовірно важливий. Можливо, це якийсь новітній такий, я не знаю, імперіалізм? Можливо, я зараз поясню, що я маю на увазі. Можливо, якщо раніше кримчанину для того, щоб стати світовим культурним феноменом, потрібна була російська мова, російська імперія, російська культура, то тепер кримчанину для того, щоб стати світовим культурним феноменом, потрібна Україна, українська мова, українська культура. Ну, ви розумієте, це час вибору, час ще, коли людина настільки високо піднімається, що може обрати собі титульну націю, може обрати собі мову, велику мову, да, залишаючись представником своєї нації. Це і болгари, це і гагаузи, це і росіяни, перш за все, розумієте? Але вона вибирає політичний вибір в бік української. Вона себе відчуває політично українцем. І це дуже важливо. Без мови зв'язок з українським Григором неможливий. Не треба себе дурити. Це неможливо. Ну, Сенцов пише вже українською. Ну, ви розумієте, це неможливо. Ахтем вже да. і знімає. Да, приємно, да. І ми з ним говорили, до речі, про мову, як він обирав українську, як він для себе це вирішив. Це дуже цікавий момент, коли людина для себе вирішує сама. Це вибір людини. І коли мені кажуть, ми не можемо. Ой, у мене язик не поворачується. Ой, це невозможно. Челюсть не так челюсть построєна. До речі, антропологи кажуть, що це можливо. Але в дуже невеличкому кількості випадків. Ну, не можна якби розвинути мову до великого там ступеня, але розмовляти на побутовому рівні. Ну, кажуть, не можна творити. Да? Є отакий момент, де нейропсихологи кажуть, що не може людина створювати в деяких варіантах. Але це зазвичай не стосується митців. Вони дуже медіальні, вони дуже відчутливі. Залежні від аудиторії. Вони
вміють творити, вони вміють перемикати свій перемикач якби на різні мови, на різні, і над цим вони працюють. Це дуже цікаво споглядати, як людина шукає це, як вона шукає свою присутність, свій шлях до аудиторії, свій словник естетичний, да? Хотіли говорити, обіцяли говорити про Керемли, про їхню культуру. От дивіться, є великий геній Енвер Ізмайлов, який живе в фонтанах під Сімферополем, і живе в окупації, але одночасно і відкритий до світу. Є Джамала, яка в Києві, яка теж відкрита для світу. Як ця кримсько-татарська культура, як я навмисне, так би мовити, оці два полюси поставив? Ви знаєте, людині дуже важко жити в екзилі. Дуже важко жити без своєї землі. Мені згадався такий образ, який Ахтем, ми коли записували ролик для проєкту «Живий словник незалежності», Ахтем сказав такий, що от оці порошинки, мільярди оцього пороху навіть, коли вони його живлять, він, це для нього не пила, це атоми рідної землі, розумієте? Людина тягнеться до цього, вона його прагне. Да. Це дуже тонка річ, оці от всі чинники, які дають і творчу наснагу людині також. Тому Крим – це ойкумена не лише для корінного народу кримських, а це і для українців, і для росіян, які покликані були в Крим, для того, щоб оспівати це місце, для гагаузів. Розумієте? Оспівати це місце, бо це Богом дане місце, це неймовірний такий згусток енергії, який живить. До речі, в Коктебелі, який завжди був таким от місцем творення, це дуже сильно відчувається. Недаремно Волошин казав, що треба йти нагору і ловити тонкі енергії простору. І оце ловлення цих тонких енергій, живлення, яке давало оцим поетам, співцям, художникам, класикам, оцю от енергію цього тепла, яке розчиняється на Кримському півострові, цих от неймовірних античних імпульсів старовинних, які працюють цією природи, моря. Природи, це неймовірні запахи, смаки, які панують над Кримом. Це неймовірна історія. Плюс море, і тут же Дніпро вливається. Ви розумієте, це феномен. Тому втратити цей феномен за якоюсь забаганкою, ну, як для мене, це трагедія для Керемли, да, для кримського татарського народу, бо це єдина їхня батьківщина в світі. Єдине місце, яке вони можуть сказати, це наша земля, розумієте, це мій Крим. Це страшенна втрата для українців, які опинилися в ситуації. Ви знаєте, мені колись довелося перетнути Крим. Я їхала з Ялти в Роздольне. І я дивилася, як змінюється. А зараз от я була з цього боку уже в Севаша, да, українська Херсонщина, і споглядала рідний Крим за Севашем, за кордоном. І оце відчуття, ну, по-перше, українськості цієї території освоєння. Все українське, абсолютно, ви розумієте? Ти тільки з Крима, з узбережжя, ти виїжджаєш всередину Крима, ти чуєш українську мову, ти спілкуєшся по українськими сенсами, вся хліборубська культура пов'язана з українством, да? І от і те ж саме було в Роздольному, да, вже такий порух, і те ж саме з цього боку, коли ти на Херсонщині, ну, в Таврії, ви розумієте, да, в Таврії, це виключно українська земля, яка асимільована українцями, яка освоєна їми, ними це непроста історія, як вона розуміє, да, підкорена, да, ви розумієте? Тому що це дуже складний процес, він багатокомпонентний. Треба сказати, от я зараз з задоволенням спілкуюся з прекрасними селами з боку Севаша. Ну, у мене там 2 чи 3 співрозмовника російської. Це виключно українські поселення, виключно. А колись вони були не українські. Вони були польські.
Ну, там і польські, і німецькі, і голландські. Да. Там... Ви розумієте, польські переселенці абсолютно асимільовані українським. Вони говорять українською, вони знають своє польське походження. Всі ці села українські. Мало того, великий національний градус високий. Розумієте, патріотизм. Угу. Да? Дуже високий патріотизм. От це Херсонщина, це ці місця Херсонщини. І я, повертаючись до вашого запитання, яке дуже мені якби імпонує, я хочу сказати, що оця кримська аура, кримські особливості, такий неймовірний коктейль народів, культур, їхніх інтересів різноманітних створив цей феномен. Розумієте, Крим – це міжнародний феномен, міжнародний. Чи але, вдається, да, чи але, вдається, але політично, політично війна. Це українська територія. Тому ніяких розмов про те, кому належить Крим. Ну, Крим, звичайно, належить Всесвіту, ми можемо так закритися. Крим – це українська земля. І ми маємо виходити з цієї реалії. Багато національна, дуже непроста, дуже складна в освоєнні. Але це українська земля, тому маємо її берегти, пригорнути до серця. Інтерактивний музей української мови, живий словник незалежності, інші проекти, де ви є автором, натхненником, промоутером, двигуном, я не знаю, як це сформулювати. Наскільки для оцього наступу і поступу українськості, наскільки важливе розуміння Криму? Наскільки важливий цей бекграунд Криму? Наскільки важливий дух єдності? Ви знаєте, я вам розповідала, коли я перетинала Крим, це, до речі, було 86-й рік, да, і потім неодноразово, майже кожне своє літо я проводила в Планерському. Це була ойкумена українських письменників. Крим живив і дав дуже багато творів українських, знакових для українців, поетичних зразків, високого штибу, розумієте, дуже високого. Це джерело натхнення. Але коли ми говоримо про те, що Крим потребує, про те, що нам потрібні проекти, нам потрібне проектне мислення. І те, що ми зараз зробили, от живий словник незалежності, зробили проект, який називається, в якому наші колеги, це 30 блогів, 30 років, і кожен рік символізує якийсь сенс, якесь слово. Тому цей словник, розумієте, робота зі словником – теж важлива річ. І ми зробили такий словничок, в якому 30 сенсів. І серед них, звичайно, є кримський елемент. Ну, я вже казала, що у нас є блог, який записаний Захтемом Сейтеблаєвим. Дуже хотілося, щоб була і Джамала. І знаєте, ми думаємо, у нас зараз 30, ми думаємо розростатися. Проект підтриманий, ну, насправді, з феноменальною такою чіткістю Міністерства молоді і спорту. Ми провели дуже цікавий івент за вашою участю, за вашим веденням. Це був теж такий, знаєте, от коли от Чорноморка є в івенті, це значить, ми правильно рухаємось, тому місточок. Ми говоримо місточок до нашої землі рідної, якою є Крим, бо він в моєму серці. Ви розумієте? Я багато днів і годин провела в Криму, і прекрасних моментів пов'язані з Кримом, і прекрасні поети етичні твори написані в Криму, і проза, яка живилася Кримом. Тому, значить, оці проекти мені дуже важливо, і я хочу наголосити, дуже важливо проектне мислення в цьому розумінні. Тому нам треба працювати ось з цією кримською, з кримським елементом. Для нас не було ніякого сумніву, що в цьому проєкті, який присвячений незалежності, мають бути українці, росіяни, поляки, кримські татари. І вони будуть озвучувати, от створювати цей словник незалежності, оцих от кроків. І дуже важливо, що Ахтем в цьому проєкті є, і він говорить про
Крим, і це теж його, якби для нас дуже дорого. Ця проектна діяльність теж дуже дорога мені. Надихнули мене запросити пана Сихцей-Таблаєва. Наш час закінчився. Дуже дякую за цю розмову. Дякую, що до нас прийшли. А в ефірі була програма «У полі зору». До нових зустрічей на Чорноморській телерадіокомпанії.